Я вітаю вас в «Мурований лів». Дуже вдячний людям, які сьогодні згодилися прийти, поговорити зі мною на тему, яка з одного боку суспільство і турбує, а з іншого і не турбує. І можна турбуватися з цієї теми, але турбуватися з неї категорично заборонено, бо зараз все начебто не на часі. Так от я дякую, можливо, завдяки дружнім стосункам з моїми гостями. Ми все ж таки у форматі дружньої бесіди сьогодні хочемо обговорити новий політичний сезон. Політичний, так собі, в лапках чи в дужках, тому що просто новий сезон. Голова обласної організації партії «Європейська солідарність» Сергій Коваленко. Доброго дня. Та голова обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка Віталій Линник. Вітаю. Чому мені захотілося поговорити саме з вами і саме про це? Тому що мені здається, що у нас, ну, от скільки років уже на моїй пам'яті, я теж займався в тій чи меншій ступені зануреності політичним якимось процесом, от мені зараз здається, що абсолютно поляризувалося наше суспільство і вся країна з точки зору там на часі, не на часі, війна, не війна, бо всі повністю в війні, а є такі люди, які абстрагувалися. Політичний процес. Є чи немає. Влада і опозиція зараз, мені здається, що я ніколи не бачив такої, ну, такої прям червоної лінії між ними, розмежування, непорозуміння і категоричне небажання пошуку якихось там точок, де можна знайти співіснування, якусь спільну позицію, підтримку і так далі. У нас є тільки ті люди, які зараз очолюють країну у війні, і це героїчно, і тра-та-та, і го-го-го. І решта, яка піддає сумніву цю героїчність, або там якось, можливо, неправильно сприймає. Мені дуже прикро, що останнім часом ЗМІ, ну, не державні, або ті, які не залучені в єдиний марафон, який не підтримується там місцевою владою, ще кимось, теж записані в, ну, скажімо так, в небажану частину цієї країни. Ми якось начебто нічого й не робили з цього приводу. Ніде не попалилися, ніде не зашкварилися ніде. Але от у мене є таке враження. Тому я сьогодні запросив в цю програму лідерів опозиційних саме сил. Я буду намагатися і в наступній, там, через програму поговорити з усіма лідерами політичних сил наших місцевих, ну, представників, для того, щоб зрозуміти, що відбувається на Кіровоградщині, що з їх точки зору відбувається в країні, взагалі в цій сфері діяльності політичній. Тому що, дивіться, у мене таке враження, що ми про політику і про політичне життя Сполучених Штатів і Європейського Союзу знаємо, там розуміємо більше, ніж у нас відбувається. Що у нас відбувається, для мене темний ліс, тому, панове, я впевнений, що ви знаєте більше, ніж я, і комусь з наших глядачів буде цікаво послухати, подивитися, бо таких можливостей зараз дуже мало. Сергій Петрович, який зараз погляд вашої політичної сили, ваш особисто, в тому числі країна і область, ми говоримо про те, щоб прив'язатися до нас, от просто охарактеризуйте, як ви це зараз відчуваєте. Саме тому і захищають Збройні Сили України нашу державу, щоб Україна стала по-справжньому європейською демократичною країною. З 2014 року триває війна. З 2022 року повномасштабне вторгнення росіян в Україну. І саме те, що зараз триває повномасштабна війна, не дає можливості провести вибори, провести перезавантаження. І з 2019 року існує уже скільки років певна втрата сил тих, хто очолює країну. Всі прекрасно розуміють, що під час війни не може бути виборів. Про це всі домовились. Водночас ми розуміємо, що виходом з цієї ситуації було б створення уряду національної єдності, який би зараз уже виглядав як уряд національного порятунку, куди були б долучені всі політичні сили, фахівці всіх політичних сил. Як це зробив Ізраїль, коли почалась війна? І було створено уряд національної єдності, куди війшли представники опозиційних сил.
Зараз ми стали свідками минулого тижня про те, що в державі почали говорити про створення Міністерства єдності. Ну, я не знаю, як це воно буде функціонувати. Ну, під головуванням того ж прем'єр-міністра. І що відбулось в уряді? В уряд перейшли працівники Офісу Президента, в Офіс Президента перейшли ті ж самі працівники уряду, і таким чином відбулась велика перестановка в уряді України. Це не вирішує питань, це знімає тієї напруги, яка є, і тому настільки цей крок є виваженим, правильним, ну ми побачимо, я думаю, найближчими місяцями, початком опалювального сезону, проходженням його і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ті виклики перед державою України. Плюс до того, ми почули минулого тижня про те, що в якийсь період вересня місяця, а це про це говорила Підласа, керівник бюджетного комітету Верховної Ради, про те, що не вистачає коштів на виплату заробітної плати нашим захисникам України. На бойові не вистачає. Тому це теж той перший виклик, на який треба давати безпосередню відповідальність. Водночас хочу сказати, настільки я позитивним, коли минулого тижня, перебуваючи в Німеччині, президент Зеленський, будучи на Рамштайні, говорив про необхідність дозволів від наших західних партнерів бити по військових цілях в Росії. І саме те говорив президент Порошенко, перебуваючи в Берліні на політичному заході, де теж говорив про те, дайте, будь ласка, дозвіл бити по тих військових частинах, по тому скупченню військових, які намагаються рухатись до нас, до наших кордонів. Тобто, як підсумок цієї нашої вступної частини, тільки тоді, коли ми спільно будемо нести відповідальність і робити роботу, ситуація буде не такою гострою, про яку ви говорите, між владою і опозицією, як ви назвали, червона лінія між цими двома. Віталій Миколаївич, так фундаментально почав Сергій Петрович. Мені здавалося, що трошки легше буде атмосфера нашої бесіди. Я хотів би доповнити Сергія Петровича. Так, дійсно, що з початком повномасштабного вторгнення всі політичні партії, скажімо так, об'єдналися навколо одного прапору, державного прапору, і свою діяльність спрямували більше на волонтерство, на підтримку людей, військових людей, які потребували цієї уваги, в тому числі тимчасово переміщених осіб. Тому, скажімо так, перші періоди війни взагалі не лунало ніяких політичних гасел. Політичні партії, скажімо так, відійшли від своєї основної діяльності і сконцентрувалися, скажімо так, на внутрішніх проблемах тих категорій осіб, які були найбільш вразливі. На сьогоднішній момент, в тому числі спілкуючись з різними верствами населення, тобто з малими підприємцями, да, дрібними, середніми підприємцями, з тимчасово переміщеними особами, зважаючи на те, які нормативні правові акти зараз вносяться в Верховну Раду, яким чином іде тиск на економічні права і свободи, політичні партії в тому прояві не можуть стояти в стороні відносно цих процесів. Майданчиків для висвітлення нашої, скажімо так, діяльності, для того, щоб, скажімо так, влада почула громадян, на жаль, на сьогоднішній день немає. Да? Тобто ми маємо єдиний телемарафон. Можу зазначити таке, що готуючись, скажімо так, до ефіру, подивився інформацію, яку висвітлила Детектор Медіа протягом літа. Запрошувалось, було близько 3000 зустрічей в студіях, ефірах, на яких, на жаль, не було присутня жодна політична опозиційна партія, в тому числі Європейська солідарність і партія «Удар» Віталія Кличка. Хоча представники влади, а саме провладної партії, системно відвідують такі ефіри. Тобто, хочу сказати про наступне, що чомусь влада на сьогоднішній момент вбачає в демократичній опозиції ворога, а не той суб'єкт, який допомагає почути виборця, який вказує на проблемні питання, які є в державі. І хотілося б, щоб влада і опозиція була більш конструктивна. Опозиція теж мала майданчики для свого
скажімо так, донесення своєї позиції з тих чи інших питань. Тому я вважаю, що політичний активний процес сьогодні, він не відбувається, тому що у нас немає, скажімо так, передвиборної кампанії якісь. Ми не розуміємо, коли ці політичні процеси прийдуть. Але не можна закривати очі на те, що позиція є, на те, що вона хоче приймати участь в розбудові нашої держави. Ось так десь. Скажіть, будь ласка, що б ви робили, ну, конкретно, якби зараз партією влади була ЄС, або партією влади був би удар. Зрозуміло, про уряд національної єдності говорили на перших тижнях війни. І от тоді це, ну ще там, можливо, місяць-два, це було б логічно. Потім уже все вибудовано, все робить. От мені здається, що зараз це просто неможливо зробити. Ну, з чого? От що це саме зараз, через 2,5 роки, ми вдруг будемо це робити? Ну, мені здається, це нелогічно. Що б ви зараз зробили? Не тоді, там, в березні чи в квітні 22-го року. От зараз. Чи є взагалі таке, ну, чи це потрібно? Я бачу, що нинішній владі це не потрібно просто. Тому вони це і не роблять. Це потрібно для майбутнього держави Україна. Для того, щоб весь український народ відчував себе єдиним цілим. Щоб представники всіх політичних сил несли відповідальність. І фахово впливали на розвиток нашої держави. Тому це неймовірно на часі. І чим далі це продовжується, вирішення зазначеного питання, вірніше, не вирішення зазначеного питання, тим гірше буде нам після перемоги входити в нормальну роботу нашої держави, нашої економіки. Ми ж прекрасно розуміємо, що 2/3 бюджету держави Україна зараз – це не надходження від економіки працюючої держави. Ну, це донор. Це кошти Сполучених Штатів Америки, кошти Європейського Союзу, за які виплачуються заробітні плати лікарям, вчителям, виплачуються пенсії. І в мене виникає питання, так той крок, коли спецпредставниця уряду США говорила нашим можновладцям, не треба підвищувати податки, а треба звернути увагу на ту контрабанду і на те необліковане, що є на території нашої держави, зокрема, і підакцизні товари. В результаті ми зараз бачимо відправлення, навіть вони не прийняли в першому читанні цей законопроект по підвищенню податків. Тобто от виникає питання, наскільки раціональним є підвищення податків для українського бізнесу зараз, який і так переживає дуже складні часи, і чи це покращить подальший розвиток української економічної системи? Більш за все, ні. Але про це треба говорити відверто. Якщо дозволити в контексті економічного, скажімо так. Я в контексті економічного, я просто хотів би повернутися до питання. Що б робила зараз Європейська солідарність, якби була владою? Однозначно консолідація суспільства. Іншого шляху немає в державі Україна. Ви ж подивіться зараз, коли ми звикли до того, що Україна ділиться на схід України, південь України, центр України, північ України, захід України, то зараз настільки змішано, що в Західній Україні живуть внутрішньо переміщені особи. В Центральній Україні. У нас в Кропивницькому. Закарпаття може за ОПЗЖ проголосувати так, більше. Ніж... Ви ж подивіться, скільки було населення Ужгорода до повномасштабного вторгнення і зараз. Мова йде про рази. Що б робила ЄС зараз? От скажіть, однозначно, ви при владі є, ну, наприклад, це за вас проголосувало 73% людей, а 25% проголосувало за... Бо за... Слухайте, ненависть... як це? Ненависть тих, хто голосував за Порошенка, до тих, хто голосував за Зеленського, мені здається, більша, ніж навпаки. Ну, якщо дивитися тільки в соцмережі, то у нас 73% населення, їх просто треба вигнати з країни, бо вони не праві. Європейська солідарність і партнери по коаліції з 2014 року демонстрували коаліцію в Верховній Раді, то вміння співпрацювати, коаліційний уряд, тобто вміння співпрацювати. Тобто нічого тут дивного немає.
Тому що монобільшість зараз і призвела до того, що ми робимо вигляд, що вона в Верховній Раді є, а кількості голосів 226 плюс для прийняття тих чи інших рішень, зокрема те, що ми побачили кадрових в минулому, на минулого тижня, їх немає. Але робити вигляд, що є монобільшість, є коаліція, є моновлада, це шкідливо для держави. Тому що в цьому випадку треба тоді питати допомоги в інших, зокрема в ОПЗЖ. Ну так і питають же. Питають допомоги? Питають. Що б робив удар? Дуже простий механізм є, як побудувати зараз в умовах війни або післявоєнний час діяльність партії. Да? У суспільства є певні запити на той чи інший напрямок життєдіяльності. Тобто є економічний блок, да? Є блок соціальний, є блок, скажімо так, розвитку демократії, інститутів громадянського суспільства. Тобто партії, перш за все, повинні орієнтуватись на виборця, на громадянина України. А громадянин України підскаже вже, в якому напрямку нам рухатись. Цікавий досвід ми мали протягом травня-липня. Безпосередня партія «Удар» організувала по всій Україні круглі столи обговорення проблем, економічних проблем розвитку нашої держави з представниками бізнесу. Хочу сказати, що на цих круглих столах було окреслено дуже багато проблемних питань. Можна сформувати на підставі цих розмов економічний блок партії. Ну, тобто, люди, бізнесмени, дрібний бізнес, вони сьогодні надзвичайно стурбовані тими процесами, які відбуваються в державі. Тобто, акцизний збір ми підвищуємо, є задуми підняти військовий збір. Тобто, не створюючи передумов для економічного росту, ми намагаємося наш бізнес, скажімо так, загнати в тінь або припинити їхню діяльність. Тобто обговоренням на цих круглих столах у нас була там вироблена позиція, ми підписали 24 тисячі підписів, зібрали, тобто виступили зі своїми пропозиціями до уряду. Не знаю, яким чином відреагує уряд на ці пропозиції, але ми чітко повинні розуміти одне, що діяльність партії і ми не можемо відірватися сьогодні від громадянина України. Тобто те, що є запит у суспільства, ми повинні туди піти, ми повинні послухати ті реальні проблеми, які турбують людей. Тобто у нас є економічний блок, у нас є дуже великий блок людей і проблем людей тимчасово переміщених осіб. Да, тобто там цілий спектр. У нас є проблеми, скажімо так, людей, які постраждали внаслідок війни. Це військові, їхня психічна, моральна реабілітація. Тобто спектр проблемних питань дуже широкий. Влада на сьогоднішній момент централізується. Да, вона зачинилася там собі, у неї є своя чітка позиція. І не завжди вона чує конструктивну критику. Хотілося б, щоб влада більш орієнтована була, до, в тому числі для громадянського суспільства, до журналістів. Ми самі бачимо сьогодні, що відбувається з незалежною журналістикою. Тобто комунікація, діалог з громадянами України. І я думаю, що вони нам і допоможуть сформувати нашу позицію, наші, скажімо так, політичні програми. Тому що чітко розуміємо, що ті політичні програми, які були у нас до початку повномасштабного вторгнення, вони надзвичайно сьогодні корелюється, да, в умовах війни, а після її завершення взагалі це буде інша, скажімо так, і політичні, і інші вимоги, економічні, соціальні і так далі. От з політичними зубрами почнеш працювати? І задаю питання ще один раз. Якби зараз при владі була партія «Удар», от за вас проголосувало 73%, да, президент країни Віталій Кличко, і тут все решта, щось бурлить, щось вони невдоволені, їм не подобається марафон. Ми ж, ну, от, чесно, я впевнений, що хто б не був при владі, коли почалася війна, зрозуміло, що ЗМІ не можуть працювати самі по собі, от як ми, наприклад. Да? Рекламного бізнесу нуль, інформаційний бізнес теж. Всі б зробили так. От зараз, 2,5 роки прийшло, ну, наприклад, там є цей накал, він якось вимірюється у суспільстві цей накал і потреба в чомусь. Ти ж сам говориш, що потреба має бути у людей. От що ви зробили зараз?
От, ну, або так, Віталій Линик, як ви вважаєте, що було б доречно зараз зробити? Скажімо так, більше економічних свобод – це економічний блок. Да? Менше тиск на тих людей, які на протязі 3 років тримають нашу економіку на плаву. Да? Тобто всі міжнародні інституції фінансові говорили про те, що економіка України там, в 23-24 році схлопнеться. На тих людях, на яких тримається сьогодні економіка, ті, які її рухають, які, скажімо так, тримають на плаву нашу державу, наповнюють наш бюджет, ми повинні орієнтуватися на них. По-друге, ми повинні звернути увагу на те, що відбувається сьогодні централізація влади. Тобто ми маємо на сьогоднішній момент 200 міських голів і голів громад, яких замінили військовими адміністраціями. Тобто про яку децентралізацію влади, яке місцеве самоврядування ми зараз говоримо. Тобто є були люди, які вибрали громадяни наші, і сьогодні їх замінили. Тобто інший блок – це децентралізація, розвиток місцевого самоврядування. Економічний блок – розвиток місцевого самоврядування. І розвиток громадянського суспільства, скажімо так, поступовий рух до Європи, європейських цінностей. Ну, мені здається, що все ж таки всі якраз про це говорять. Я не розумію, туди ми йдемо чи не туди, ну, напевно, туди. Я до чого хотів прищепитися? До того, що треба лібералізація, навпаки, менше тиснути податками, дати більшу свободу, бізнес розвивається і таким чином сам платить більші податки, надходження ці. Я пам'ятаю всю цю доктрину десь з початку 2000-х років. Єдина політична партія, в рядах якої я був, була найліберальніша. Це була партія «Яблуко». Ми, я пам'ятаю, виступали навіть за відміну податку на додану вартість, як найкорумпованішого на той час податку. І я пам'ятаю все це прекрасно. Будь-яка опозиція каже, блін, а ну перестаньте платити багато, ну, давити бізнес. Треба навпаки відпустити, вони потім добре зроблять, самі заплатять. Потім, коли ці люди приходять у владу. Я впевнений, що там з тим же Зеленським точно так же могло і статися. Бо я нагадаю вам, що лібертаріанці вони були, коли йшли до влади. Лібертаріанці і все таке. А потім приходить якийсь міністр фінансів або люди, які ну, собаку з'їли на фінансах і кажуть, добродії, якщо так, то вам треба 5-7 років чекати, поки наросте оця вся штука в ліберальній економіці, да, у вільній. Ні, якщо ви хочете сьогодні і зараз, то треба навпаки підвищувати податки. Тому от я розумію, що саме так і стається зараз. А от ви мені скажіть, а ви ліберальні більш партії, чим, ну, наприклад, та ж сьогоднішня влада, от «Слуга народу». Бо і одна партія лідерського типу, і інша партія лідерського типу, вони все одно заточені на одну людину. Хоча різниця дуже велика. Парламентська партія, в якій є депутати, в якій є ну, все ж таки лідери там, в комітетах, там, політичні. Да? І партія «Удар», в якій, ну, чесно, я нікого не знаю, крім Віталія Кличка і Віталія Линника. Ну, вже, Давайте, Сергій Петрович давно мовчить, може образитися на нас. Давайте згадаємо 2014 рік. 2015-й блок Петра Порошенка. От тоді це була партія лідерського типу. Потім, розуміючи, що треба розбудовувати саме демократичну парламентську партію, партія і стала політичною партією «Європейська солідарність». Саме це і є в межах дискусії, в межах особливостей кожного регіону, повинен сказати. Тому що одна ситуація – це Львів, і Львівська обласна рада, де практично більшість – це «Європейська солідарність». Інша ситуація – Центральна Україна, зокрема Кіровоградська область, але із потужним представництвом в обласній раді. Інша історія – це східні і південні регіони нашої держави. Тому в даному випадку ці особливості якраз і є дуже важливими для того, щоб далі представляти інтереси всього українського суспільства в Верховній Раді і місцевих радах. Хотів би далі додати те, що ми зараз і в нашій розмові теж акцентуємо увагу на тих, хто зараз в Україні. Але скільки мільйонів українців знаходяться поза Україною? 6,7. Майже 7 мільйонів. От саме тут «Європейська солідарність» теж задає питання,
А чи буде у них зацікавленість повернутися до тієї держави, де такі податки, де така економіка, де такі виплати, де така от історія з демократією? Тому переконаний, що окрім уваги безпосередньо до тих, хто є тут, повинна бути увага і надія з тим, що ці люди повернуться, оскільки вже майже 3 роки, і хтось багато з них вже працює, отримує заробітну плату, створив там своє власне, свій власний світ, в якому перебуває своє життя. І чи буде спроба далі тоді ризику повернутися сюди, коли Міністерство єдності запрацює і покаже такий результат, то мені б хотілося, щоб він був позитивним. Бо в мене таке враження, що це може бути як те, що з 1 вересня в школах вели уроки щастя. І вчителі, найщасливіші люди на землі в Україні, особливо ті, хто прийшов після вищого навчального закладу і має мінімалку 8 тисяч гривень з нарахуваннями, а готівкою 6400, не маючи ні класного керівництва, ні зошиття, повинні робити перед дітьми вигляд, що вони найщасливіші люди і вчать цьому бути теж щасливими. Десь тут щось не допрацьовується, оскільки діти не відчувають щирості тут. Так і аналогічно наші українці за кордоном. Чи відчують вони щирість для того, щоб повернутися в демократичну, економічно розвинену державу? Яка ваша точка зору? Я хотів би повернутися до, скажімо так, першої частини розмови. Да? Говорили про те, що у нас партії, Сергій Петрович, у мене партії орієнтовані, спрямовані на лідера. Ну, да? Лідерського. Да, лідерського характеру. Але хотів би замітити такі тенденції, які зараз відбуваються регіональні, що в межах партії викарбуються ті лідери, які себе проявили на містах. Тобто це волонтери. Це військові, які вже не займаються, скажімо так, військовою справою. Тобто ми можемо сформувати нові еліти на місцях, да? Ті люди, які розуміють проблеми, які себе проявили як зимні організатори, як люди, які завжди готові прийти на допомогу. Тобто зараз по-іншому формується взагалі структура партійних організацій. Тобто, скажімо так, ми орієнтуємося більше, скажімо так, на місцеві еліти, на людей, які користуються повагою серед громадян, містян, жителів інших територій. Це відносно того, яким чином у нас буде формуватися, скажімо так, наша партія. Сергій Петрович затронув дійсно цікаві теми відносно того, хотілося б поговорити про те, що закінчилась війна, да? Закінчилась війна, і які виклики будуть стояти перед нами? Тобто, дійсно, економіка, повернення людей з-за кордону, чи захочуть вони до нас повернутися? Що ми будемо мати, який клімат політичний, який економічний, що у нас буде зі свободою слова? Тобто, на сьогоднішній момент влада, на жаль, не дає відповіді на ці запитання. Тобто, ми маємо війну, що далі буде, ми подивимося тоді далі. Наскільки я розумію, політичні партії, які зараз знаходяться в опозиції, працюють в цьому напрямку, розробляють свої програми і формувають чітку, ну, чітку повістку дня. Тому що так чи інакше війна завершиться. І нам потрібно буде йти до людей, розмовляти про те, що їх турбує, і вирішувати в тому числі їхні соціальні питання. Тому що тільки завершиться війна, все, ми підемо в розвиток економіки, нам треба буде щось їсти, скажімо так, якось розвиватися, економічно наповнити, відбудовувати державу. Тому я вважаю, що на сьогоднішній момент партії, скажімо так, помимо того, що вони займаються допомогою війську і людям, які потребують уваги в межах країни, повинні все-таки розмірковувати над майбутнім, коли завершиться війна. Ну, зрозуміло, що зараз єдино правильним і єдино можливим займаються політичні сили, я маю на увазі волонтерство та допомогу ВПО, якісь соціальні програми і так далі, і так далі. Для того, щоб це робити, звичайно, що треба якийсь ресурс, він має десь братися. Якщо подивитися на політичне поле, так, наше, ну, наприклад, ті ж там бізнесмени, взагалі люди якісь, ну, лідери громадської думки тут, вони розуміють, що старі партії, ну,
Ота політична система, яка раніше була та і зараз існує, вона, ну, мені так здається, що можливо відсотків 10 від того, що є зараз, залишиться. Буде дуже, дуже багато нового. Ну, чого далеко ходити там за прикладами. 5 років тому ми і прізвищ таких не чули людей, які зараз вирішують долю нашої країни. Я маю на увазі, ну там, щоб далеко не ходити, Єрмака і Татарова, так? От ми взагалі не могли уявити, що є десь такі люди, якби мені сказали, що через 5 років оцей дядько буде рулити всією країною. Зараз буде абсолютно точно така ж, мені здається, штука. Стануть політичними лідерами, а можливо і не тільки політичними, а взагалі очолять державу люди, про які ми не здогадуємося. Ну, одна тільки посад Залужного чого коштує, ну, вартує, правильно? От скажіть мені, де зараз, у що мають вірити люди, які допомагають вашим партіям? У що? Як їх зараз переконати, що ми залишимося, ми є, ми живучі, ну, так скажемо по-чесному. Не звертайте уваги на якісь нові проекти, які вже, я точно знаю, що починають з'являтися. Ой, а ми хочемо отак, а ми хочемо отак. Вони всі плюс-мінус будуть заточені під одне. В них плюс-мінус будуть залучатися військові, волонтери, люди, які зараз проявили себе небайдужими в цій частині, для яких поза військом війна стала основним зараз меседжем, основною парадигмою стала війна. Ну, вони будуть ділитися і вони будуть вибирати все це. Вони будуть вибирати, до кого піти. Вони будуть теж на лідера якогось там, ну, я впевнений, що і у вашої політичної сили все буде нормально. Але як зараз можна умовити цих людей? Ну, був Дануца Олександр, народний депутат, який вважає, що у «Слуги народу» є майбутнє. І він пов'язує своє майбутнє з цією політичною силою. Я абсолютно не впевнений в цьому, зважаючи на стільки зашкварів, скільки просто людей, які деякі просто з ганьбою вигнані із фракції. І я не розумію, як з таким бекграундом можна з цією ж назвою кудись іти. Але все може бути. Останні роки в нашій країні показують, що в нашій країні може бути все. Тому, от як ви, що ви скажете, чим ви будете відрізнятися від мільйона інших нових політичних проєктів? Дуже гарне питання. І відповідь дуже проста. Особистий приклад лідера партії, особистий приклад кожного партійця. І після перемоги, після війни, кожного запитають, а що ти робив? І так подивиться, як виявилося на мене, так? Да? І подивиться, і тоді ж треба буде сказати, розміновував чунгар. Тоді ж треба буде сказати, скільки коштувало яйце. Тоді ж треба сказати про особисті прийоми за кордоном громадян України. Тоді ж треба розказати про ті хабарі, які викривають правоохоронні органи. І мені здається, і я в цьому переконаний, що проти жодного партійця ЄС, що проти нашої політичної сили, яка займається волонтерством, де Петро Порошенко виключно за рахунок фонду Порошенка, не збираючи жодної копійки, з інших тільки взявши з бізнесу і сім'ї, здійснює допомогу безпосередньо армії. Але ці питання постануть безпосередньо після перемоги, після війни, а зараз вони так в списку накопичуються для того, щоб їх поставити тим... В чорному зошиті такому. Так? Можливо і так. Віталій Миколаївич, ну от старі політичні сили, ну доволі старі. Я пам'ятаю удар, мене таке враження, що він вже... Ну, доволі давно, з меншою чи з більшою там з більшими чи меншими зусиллями на тому чи іншому політичному рівні, але він є. І це все одно партія, в яку ми пов'язуємо з однією людиною. Що? Ну, наприклад, там, люди, які зараз допомагають вам, вони ж можуть сказати, та ні, почекай, там створюється партія Залужного, я туди піду. Або я буду там підтримувати, або я там допоможу. Там, ну, не вам буду допомагати на волонтерські якісь справи, а піду вже туди. Які контраргументи? Дивіться, позиції наших політичних партій, да, в тому числі Європейської солідарності, партії «Удар», були чітко
озвучені, скажімо так. І за це люди стояли на Майдані в 2014 році. Да? Ми мали революцію гідності. Це чесно, я думав, що це Петрович скаже, що це дві, стояли дві, на Майдані. Це дві політичні сили, які стояли пліч-опліч і відстоювали демократичний розвиток нашої держави, європейський курс. Конкретно по, скажімо так, по те, що може запропонувати наша партія і в яких напрямках ми, я так розумію, найбільше розуміємо наше суспільство. Перший аспект – це децентралізація влади. Да, ви знаєте, що наш лідер партії є головою асоціації міст України. Да? Тобто проблеми регіонів, проблеми ті, що відбуваються на містах, як розвивається сьогодні місцеве самоврядування, це, скажімо так, проблеми чуттєві. Ми розуміємо в цьому, ми знаємо, де, як, що треба підсилити, що треба зробити для того, щоб ці інститути запрацювали так, як годиться. По-друге, партія, ми бачимо на місцевому рівні, на загальнодержавному рівні, це партія малого та середнього бізнесу. Тобто ми чітко розуміємо їхню проблематику, ми розуміємо, що вони хочуть, які позиції вони пропонують. В цьому напрямку ми хотіли розвиватися. У нас немає в партії, да, там, скажімо так, надзвичайно крупного бізнесу, да, великого бізнесу. У нас дрібний, маленький та середній бізнес. Тобто позиції і відстоювання інтересів саме цієї категорії. Це ті люди, це ті артерії, які наповнювати будуть економіку. І робота з внутрішньо переміщеними особами. Я хотів би зауважити дуже цікавий аспект на сьогоднішній момент. От ви його там частково затронули. Є категорія людей, да, які так чи інакше симпатизували, підтримували заборонені партії на сьогоднішній момент в нашій державі. Да? Це, скажімо так, східні регіони, юг України, південь України. Треба працювати із цією, скажімо так, категорією громадян. Тому що, ну, із того, що я зараз бачу, намітились тенденції. Да? З'являються певні волонтерські організації, які на сьогоднішній момент допомагають цим категоріям осіб. І, скажімо так, потихеньку протискують щось таке, нав'язують оті наративи, які, можливо, імпонуватимуть нашим спільним ворогам на сьогоднішній момент. Тому треба от наших опозиційних політичних партій та взагалі політичних партій демократичного спрямування зосередити увагу саме на цій категорії. Тому що, скажімо так, ті лідери, за які ці люди, навколо яких ці люди гуртувалися на протягом багатьох років під час існування незалежної країни, сьогодні нам треба їм запропонувати альтернативу. І, скажімо так, склонити їх до скажімо так, демократичних цінностей і спрямувати в тому напрямку, який потрібен сьогодні нашій державі. От я радий, що не з мого питання ми підійшли до цього, а з того, що ви от, значить, ОПЗЖ, а до цього електорат комуністів, а до цього електорат соціалістів і так далі. Люди, яких, політичні погляди яких за допомогою всіляких заборон зараз десь там загнали в якесь напівпідпілля. Я не про виборців, я про людей, які працювали в цьому полі. Ну, ми ж розуміємо. Тому, ну, є ще доволі серйозна кількість людей з ОПЗЖ, які там є в Верховній Раді, вони досі легітимні, вони представники окремої частини населення. Зараз, можливо, ще після війни ще знову будуть якісь обмеження. Електорат від цього нікуди не дівається. Я згадую, як я у 2014 році, після завершення революції, після, це було, здається, перед президентськими виборами Порошенка, зустрів одного свого знайомого в Києві, політтехнолога, він каже, от ти зрозумій, 25% людей, які голосували за партію регіонів, вони нікуди не ділися. Їм зараз треба щось запропонувати. І вони почали думати, там, ну, певна кількість людей, що пропонувати, як пропонувати і так далі. Кожна партія, яка працює, тим більш парламентська партія, час від часу проводить свої замірювання, соціологічні опитування, іноді проводить фокус-групи для того, щоб розуміти, а куди партії йти, а як рухатися. Те ж саме роблять ті люди, які там зараз, я впевнений, в цій країні сидить багато людей і вигадують нові політичні проекти. Які з них стануть такими ж проектами, як була, наприклад, партія «Голос», всім було зрозуміло, що це, ну, поки Вакарчук не кине це все, не скаже на вас. Як це вже один раз з його політичною кар'єрою було. Але так
потрібно було на цьому етапі. От я розумію, що ЄС у нас це, ну, не проект, це партія, да, яка буде жити, яка буде кудись рухатися. І удар, зважаючи на те, що не будучи парламентською, вона продовжує існувати, є якісь амбіції, є якісь плани, вони будуть продовжувати існувати. От скажіть, який з точки зору вашої партії, зараз у вашої партії рейтинг і у лідера вашої партії? Я ж знаю, що такі цифри є. Європейська солідарність була, є і буде парламентською партією. І представлена в органах місцевого самоврядування максимально. Я про це казав. І я це стверджую. Який зараз рейтинг у партії? Я не буду говорити про цифри, оскільки це невдячна справа. Провести зараз точне соціологічне опитування майже неможливо. Тому залишимось от при таких от твердженнях, які я сказав. Так, Віталій Миколаївич, у вас є якісь? Ну, ми, скажімо так, фокус групи і такі спрямовані опитування не проводили, да, на сьогоднішній момент, але у нас є дуже чіткий індикатор. Тобто є група, скажімо так, осіб на території області, я буду говорити за Кіровоградщину на сьогоднішній момент. Ми часто оголошуємо збори, да? Тобто збори на там, потреби військових, тимчасово переміщених осіб. Тобто ми чітко можемо розуміти, яка кількість людей постійно залучена в наш процес, да? Нас слухає, відчуває, співчуває, допомагає. Тобто ми можемо сказати, що ця категорія людей – це безпосередньо наш виборець, який до нас прислуховується. Тобто, ну, мова на сьогоднішній день в Кіровоградщині – це десятки тисяч громадян. Тобто, я не можу сказати, який це відсоток виборців, але це 40-50 тисяч громадян, які щомісяця, на протязі 3 років, да, так чи інакше, приймають участь в наших зборах, в наших зустрічах, підтримують позицію лідера, да, в тому числі фінансово, скажімо так, підтримують нашу діяльність. От хитрі, нічого не кажуть. Ну, я в наступну програму покличу представників Батьківщини, якщо вони захочуть. Бо рейтинги Юлії Володимирівни і Батьківщини постійно, хтось там в телеграм-каналах, десь в Фейсбук, як ми, перепрошую за термінологію, говоримо, випльовують рейтинги, то там уже на другому місці Юлія Володимирівна після Зеленського і Батьківщина теж на другому. Я думаю, що Сергій Петрович все ж таки захоче перебити ці вкиди інформаційні, але не хоче, та й не хоче. Я свіжої інформації не розполагаю, скажімо так, але минулорічні зрізи, коли ще проводились міжнародними організаціями, то хочу сказати, що і партія «Удар», і Європейська солідарність в наступних виборах, скоріш за все, буде представлена в парламенті. Ну, слухайте, от я оце хотів знати. Ви ж вимірюєте, не вимірюєте. Ну, бо з цього росте стратегія, тактика на місцях. Ой, а ви там Львівська область, там щось ви... А ну, давайте підтягніться. Звичайно. А ви там то, а ви молодці. Ну, таке ж буває всюди. Ну, правда. Люди мають право знати, Сергій Петрович. Але для того, щоб говорити про якісь цифри, про якісь дати, про якісь конкретні події, ми повинні знати одне. Підтримка ЗСУ, підтримка нашими міжнародними партнерами, перемога України і далі тоді вже ті ідеї, про які ми сьогодні говорили, що вони будуть реалізовуватись. Це найголовніше. Зараз увага. Я б навіть сказав, барабанна дробь. Я хочу повернутися до наших баранів. Значить, Європейська солідарність представлена в обласній раді. Партія «Удар» не представлена поки що. Ну, або ну, не представлена. Значить, у нас киплять, як це, пристрасті в обласній раді вже, ну, після звернення попереднього голови обласної ради. Це скільки вже? Півтора року майже. Ну, більше року. З 25 квітня 23-го року. Ну, майже півтора року пристрасті. Значить, от я просто хочу знати ваше, в тому числі, політичне бачення того, що відбувається. Замість одного голови обласної ради від партії «Слуга народу», партії влади, «Слуга народу», обрали іншого. Як вважає перший, його неправильно змістили, другий вважає, що все правильно, це члени однієї партії.
Значить, от я людина демократична, ліберальна повністю, але я звик до того, що все ж таки якась там політична дисципліна, яка партійна дисципліна, да, вона всередині партії є. Що якщо щось відбувається, то це має відбутися на якихось там з'їздах, конференціях, пленумах, що там ще буває, на тих же круглих столах, або зібраннях фракції і так далі. Якщо один голова обласної ради партії «Слуга народу» зміщений і поставили на нього, на його місце іншого з тієї ж партії. Що за партія така, в якій продовжують в рамках одного процесу, відкрито причому, витягуючи іноді брудну білизну? Ну, як це можливо? Чи не вважають ці люди, що вони всю партію топлять таким чином? Те ж саме плюс-мінус у нас відбувається в Верховній Раді. Що це таке? І я до вас, як людей, які знаються на цьому процесі, саме політично, от де закінчується партійна дисципліна починає, і демократія, да, і починається якийсь незрозумілий хаос? І що це взагалі таке? Хотів би зазначити, що обласні і районні ради, на відміну від сільських, селищних і міських, де є сільські, селищні і міські голови, обираються таким чином, що там немає керівника. Керівника, спікера, обирають рівного серед рівних і доручають йому здійснювати управлінські функції міжсесійний період та на сесіях. Через 2,5 роки, тобто половина терміну, було прийнято рішення більшістю депутатського корпусу змінити голову обласної ради. Не буду повторювати ті претензії, які проявлялись. Достатня кількість голосів була знайдена і було проголосовано звільнення голови обласної ради попереднього, що підтверджено нашу правильність дій рішенням суду. І було обрано іншого голову обласної ради, для якого знайшлось 37 голосів із 33 необхідних. А тепер відповідь на ваше питання. А ви уявляєте ситуацію, що головою обласної ради міг би стати представник не «Слуги народу»? Наприклад, Сергій Петрович Коваленко. Я не про себе. Ні. В цій країні і зараз не розумію. Це відповідь. Але я, чесно вам признаюся, я не можу і до цього собі уявити, щоб головою обласної ради при якійсь там... я і при Порошенко не думаю, що якось більш демократично до цього поставилися б. При Януковичі, при Ющенка так, напевно, при Ющенка. Ющенка так, бачите, прям мовний модуль у мене лежить у мізку. Так, Віталій Миколаївич, от ви не ходите в сесійну залу, але ми ж не можемо стояти осторонь політичних процесів. Дуже уважно слідкуємо за те, що відбувається в обласній раді. Дійсно, те, що сказав Сергій Петрович, що уявити собі, що представник опозиційної партії може стати головою обласної ради, ми це не... зараз уявити не можемо. Тобто ми маємо там чітку вертикаль. Чого відбуваються саме такі процеси, на мою думку. Тобто давайте повернемося трошки назад, яким чином формувалась взагалі ця партія, да? Партія «Слуги народу». Тобто це були різні люди, різних політичних партій, різних політичних поглядів. Вони не завжди були об'єднані програмою партії. Да? Тобто це був, скажімо так, коло осіб, які так чи інакше на певному періоді підтримували безпосередньо президента, об'єднались навколо одної мети. Такий собі політичний проєкт, я його все одно по-іншому не сприймаю. На мою думку, коли там з часом змінювалась політична кон'юнктура, наближеність одного голови обласної ради, та, скажімо, там, чи депутатів, скажімо так, більше там, до депутатів Верховної Ради, да? Ті, хто більше розумів позицію і вимоги там, Офісу Президента, тому і змінювалися голови обласної ради. Тобто в межах одної партії, на жаль, немає консенсусу. Да? Наскільки я розумію, якщо партія обирає одного голову, а потім через деякий час змінює його на іншого, то це було якесь непорозуміння. Надіюсь, що з новим головою обласної ради робота буде більш конструктивна. Хотілося б, щоб вони чули і опозицію. Я надіюсь, Сергій Петрович там достойно представляє, в тому числі, опозиційні партії.
нічого не можу сказати, як відбувається у них в межах комунікація, там, скажімо, саме сесійної зали. Але з того, що ми бачимо, ну, на сьогоднішній момент обласна рада, скажімо так, більше знаходиться під впливом обласної військової адміністрації. Тобто я бачу централізацію влади і те, що обласна рада стала, скажімо так, одною із гілок Офісу президента і в тому числі обласної військової адміністрації. До речі, я згадав, що показово, що у нас голова військової адміністрації не представник провладної партії. Хоча я не знаю, наскільки партію пропозиція можна назвати опозиційною, ну, але не провладною все ж таки. З точки зору моєї роботи, нашої роботи, засобів масової інформації, нам, звичайно, чим яскравіший, більш наповнений життям політичний рух, оця вся діяльність, нам цікавіше, нам іноді замовляють якісь інформаційні послуги, проводяться прес-конференції, десь ми ходимо на якісь мітинги, щось ми чуємо різні думки. Я розумію, що під час війни це неможливо, неможливо дуже багато чого. От до вас, як до людей, які все одно будують політичні плани на майбутнє, скажіть мені, як по-вашому влада наша теперішня потім демократизує назад суспільство? От коли оцей має статися щілчок якийсь, закінчилася війна, але ми звикли до того, що у нас отака вертикаль, що у нас все тут під боком, що у нас те-те-те не можна. Ну, знаєте, така собі всередині кожної людини або суспільства комендантська година, коли шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Я шуткую зараз, щоб потім ніхто не цитував. От як це може статися і як би ви це робили? Закінчилося, так? Ура, все, ми перемогли, ми досягли таких-то речей. Як там відпустити з марафона ці засоби масової інформації, наприклад? Може, вони і не виживуть після того. Вони зараз існують тільки за рахунок бюджету. І ще одне, те, що також пов'язано. От зараз централізували, і ви казали про те, що централізується все на світі, хоча я пам'ятаю, що ви працювали обидва в державній адміністрації обласній тоді, коли децентралізація була головною рушійною силою цієї країни. Це була прям стратегія велича, і вона приносила свої плоди. Ми святкували ці плоди, ми бачили їх. Зараз це все помножили на нуль. Як це знову станеться? Це в контексті, яке ви світле майбутнє бачите і коли воно станеться? Те, що децентралізацію помножили на нуль, я б так не сказав, оскільки це є найуспішнішою реформою минулої влади і продовженою цією владою, і підтриманою Європою і нашими західними союзниками. Саме завдяки місцевому самоврядуванню, завдяки депутатам, сільським, селищним, міським головам. І відбувається те, що Україна має своє підґрунтя і віру в те, що вона буде далі. І отакого от руху по поверненню демократизації від нинішньої влади після завершення війни не буде. Ми ж прекрасно це розуміємо. Але водночас, давайте погодимось з тим, що реформа децентралізації, можливість громадам розвиватись самим, вона продовжує існувати і зараз. В когось більші доходи, в когось менші доходи, в когось забрали так військове ПДФО, що нічого не залишилось, при тому, що ПДФО це є основою існування безпосередньо громади. Розшифруйте, будь ласка, для тих, хто не бачить. Податок на доходи фізичних осіб, військовослужбовців. Коли я погоджуюсь з тим, що було забрано те військове ПДФО, яке почало надходити після 24 лютого 2022 року, це одна історія. А коли було забрано те ПДФО, яке було основою місцевого самоврядування і життя громад до воєнного стану, вважаю це неправильним. Щодо Сергій Петрович, я розшифрую. Наприклад, в невеличкому селі базується десь військова частина, і ті люди, які знаходяться на цій території, податок на доходи фізичних осіб приходить в бюджет. А зараз це все відправляється на Київ і в, ну, наприклад, місцеве, село або селище втратило дуже великий кошт. Але місцеве самоврядування продовжує допомагати військовим. Все. Я просто для тих, хто не в курсі. І щодо безпосередньо демократизації, інформатизації. Я щасливий з того,
що у нас є єдиний телемарафон, який зараз показує всім, що окрім єдиного телемарафону, ми маємо джерела інформації інші, з інтернету, з різних каналів, з різних інших засобів масової інформації. І той рівень споживання того матеріалу, який готують єдиний марафон, давайте згадаємо, скільки було відсотків громадян України, які слухали, дивились ці єдині новини, і скільки зараз? Значно менше. Ну, це об'єктивний процес. І це об'єктивний процес. Тобто ми знаємо, що ми можемо брати інформацію із інших джерел, чого в наших сусідів, до речі, немає. Децентралізація. Жалко її? Чи... Я повністю підтримую позицію. Я хотів би повернутися до такого питання, що, ну, це, що ви задавали. Чи по щелчку захоче влада змінити свої підходи до інформаційної політики? Я впевнений, що ні. Тобто за певний період часу, який вже відбувається, це дуже зручно. Це дуже зручно запрошувати тільки своїх політиків на ефіри, а не запрошувати опозицію. Да? Тобто формувати медійне поле, формувати інформаційну повістку, тобто повністю загальна підтримка тих рішень, які приймаються там, Офісом Президента, урядом і так далі. Я думаю, що не захочуть перезавантажити, не захочуть, скажімо так, бути абсолютно, надати доступ всім бажаючим до скажімо так, до трибуни, до мікрофону. Це відбудеться тільки, скажімо так, після політичного перезавантаження. Да? Тобто прийдуть нові політичні партії, прийдуть нові люди, які, так би мовити, протягом всього цього часу зазнавали утисків, скажімо відверто, не відвідували ефіри. Вони захочуть виступати, вони захочуть щось змінити в цьому напрямку. Тільки перезавантаження допоможе в даному напрямку роботи. Щодо діяльності єдиного марафону, от ми казали про зрізи, чи щось ми проводимо, от чітко ми проводили зрізи відносно того, як реагувало суспільство протягом війни на єдиний марафон, яким чином у нас була, скажімо так, залученість громадян до соціальних медіа, да? Тобто ми бачили, що на протязі першого року у єдиного марафону там був надзвичайно високий рівень підтримки. Але починаючи з 2023 року, тобто пішов спад. На сьогоднішній момент ми маємо Telegram, да, як, скажімо так, основним джерелом інформації, YouTube, Viber. Буданов сказав, що Telegram – це зло. Facebook і так далі, і тому подібне. Тобто ми бачимо, що люди все-таки шукають альтернативну точку зору. Та їм не завжди цікаво те, що нав'язується їм зверху, вони хочуть чути різні сторони і собі вже, скажімо так, пазл в голові якийсь складати. Відносно телеграми, які ви, скажімо так, зазначили, дійсно сьогодні гостро стоїть питання, да, по телеграму. Я бачу, що, скажімо так, погляди влади, в тому числі, орієнтовані на діяльність телеграм-каналів. Я підтримую в якій частині, от саме, скажімо так, діяльність телеграму. Я хотів би, щоб він став більш персоніфікованим. Да? Анонімні телеграм-канали на сьогоднішній момент ми не знаємо, де вони адмініструються, да? Де там хто в якій, де в якій країні вони заведені. І, напевно, в цьому напрямку нам треба що зробити, бо наш ворог дуже активно використовує цей майданчик. Забороняти його сенсу немає, тобто всі знайдуть, як це все діло обійти, але треба, щоб все-таки та інформація, яка подається там, вона повинна бути персоніфікована. Тобто ми з вами публічні люди, да, ми маємо говорити це в голос. Ми не повинні ховатися за щось. Тобто у всіх офіційних лиц, у всіх голів там, скажімо так, партій, да, державних, громадянського суспільства, журналісти, вони не, ну, можуть висвітити свою позицію і не соромляться, не бояться підписатися під цим текстом. Анонімних телеграм-каналів я вважаю, що, ну, не повинно бути. Згоден з вами. Тим більше, що дійсно вони дуже багато забирають у нас зараз уваги наших, ну, як це, споживачів нашого продукту інформаційного. Дуже багато забирають їх часу і їх самих у нас забирають, у людей, які у засобів масової інформації, які офіційно зареєстровані. Ми ж там теж регулюємося дедалі більше і більше. Я вам дуже вдячний за сьогоднішню розмову.
Я як людина ліберальна скажу від себе, я за те, щоб якомога правильніше відбувалося в нашій країні основні демократичні принципи, це періодична зміна влади на виборах. І я з цієї точки зору звертаю увагу наших глядачів на те, чому я вважаю нашу сьогоднішню зустріч обов'язковою, чому я вважаю, що необхідно запитувати у політичних сил, що вони думають, як вони живуть, які у них змінюються погляди, які змінюються погляди у їх виборців, у всіх громадян. Ми думаємо, як нам жити далі, ми змінюємося самі і ми хочемо, щоб нашу точку зору представляли в органах влади адекватні, правильні і прогресивні люди. Чого я вам бажаю знайти оцього свого не тільки старого, такого впевненого, як це преторіанські когорти у Римі виборців, а й нових. І зацікавити чимось. Мені хочеться, щоб якомога більше правильних людей потрапляло у владу, і щоб все це було красиво, демократично і по-новому в тій країні, яку ми так хочемо збудувати. Хотів би звернутися до наших не виборців, громадян, ті, які підтримують наші погляди. Надзвичайно вдячний їм за підтримку наших ініціатив, за те, що вони досить активно донатять на ЗСУ, підтримують тимчасово переміщених осіб, взагалі приймають активну участь, скажімо так, і в діяльності партії, і в діяльності волонтерського руху на Кіровоградщині. Ми партія, яка на сьогоднішній день не представлена в Верховній Раді України, але на протязі 3 років ми не завершили свою діяльність. У нас функціонує офіс, у нас є представлення в громадах, в містах обласного значення. Так чи інакше, ми будемо з вами завжди на зв'язку і дякуємо вам за підтримку. В свою чергу хотів би подякувати глядачам, які переглянули запис цієї програми. Хотів би подякувати вам за ідею і проведення нашої розмови. Дякую, я вірю, що не востаннє. Ні, то є так. Бо дуже хочеться, щоб ми не забували про цей дуже важливий аспект життя нашої країни, політичний. Це був Мурований Лів. Побачимось.